О 7 ранку діти з батьками з села Підлісне чекають на автобусній зупинці, щоб доїхати до Високого. Зараз до школи мусять їздити громадським транспортом. Восьмикласниця Юлія Чорній каже, уроки починаються о 9, але пізніше автобуса немає. Я встаю в 6, автобус нас довозить до школи о 7:30, ми чекаємо в школі. Юрій Роман веде доньку на зупинку. Розповідає, школу в Підлісному закрили 2 роки тому. Відтоді діти навчаються в сусідніх селах – Горожанці, що за 3 кілометри, та Високому, що майже за 10 кілометрів. До цього навчального року дітей у школи довозив горожанський шкільний автобус. Шкільний автобус є, тільки його не надають. 2 роки їздив, а тепер не надають. Тільки до Горожанки. Жителька Підлісного Наталія Луцан каже, до горожанської школи переводити дітей не хоче. Ми звертались до старого Андрія Олеговича, ми звертались до САПи Володимира Миколайовича і до Труша Володимира Любомировича, ми звертались, можна сказати, до всіх. На що вони нам сказали, що вони по закону роблять так все, як має бути. До найближчої школи ОТГ не дають транспорт. Так, ми не кажемо, що закон вони нарушили, але одне, що вони нарушили думку і психіку дітей. До Висоцької школи діти їдуть автобусом Івано-Франківськ-Монастириська. Загалом у Високому навчаються 16 дітей з Підлісного, каже директорка навчального закладу Галина Митник. За її словами, для цих дітей почали раніше відчиняти школу. Ми десь навіть з вчителями проговорювали, можливо, ми би змінили режим школи. Десь хоча б, десь, скажімо, на півгодинки швидше починалися б заняття. Але в нас біда в тому, що сусідній шкіл десь, певно, 4 чи 5 чоловіків, вчителів, що доїжджають. А це шкільний автобус горожанської школи. Директор школи Олег Джуман каже, більше не може перевозити дітей до Високого, бо відповідне розпорядження надійшло від відділу освіти Монастириської громади. 2 роки возили до Високого, тут заборонили. Автобус є старенький, але їде. На запитання, чи змогли б прийняти учнів з Підлісного, які навчаються в Висоцькій школі, директор відповідає так. У нас в школі навчається на сьогоднішній день 83 учні. У нас школа розрахована на 400 учнів. Ми по-любому можемо, ми ніколи нікому не відмовляємо. Заступниця начальника управління освіти Монастирської громади Леся Мохун каже, шкільний автобус більше не їздить до Високого, бо громаду поділили на старостинські округи. Горожанка та Підлісне стали одним округом, а Високе – іншим. У нас є розпорядження міського голови, відповідно до якого ми видали свій наказ по управлінні по закріплених територіях. І саме за селом Горожанка закріплене село Підлісне. Тому автобус не може возити дітей у село Високе. Директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома каже, місцева влада зобов'язана забезпечити доїзд учнів до шкіл в межах громади. Стосунку округів це точно ніякого немає. Батьки вибрали той заклад освіти, який краще підходить для їхньої дитини, тому місцевий орган влади має переглянути таку ситуацію і здійснювати довіз до тих закладів освіти, куди довозилися діти раніше. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.